В останню путь до православного храму на центральній площі Виноградова провести загиблого в АТО Віктора Афанасьєва прийшли рідні, знайомі та просто небайдужі. Вже 3 роки був під зайцем, його там убили. Як справді, як герой. Справді, як герой. Сепаратист прийшов, одну пулю у нього, а напарник його 4 пулі і той самий теж загинув. Дуже хороший хлопець, життєрадісний, він так любив життя. Через 3 місяці йому мало бути 25 років. Віктор Афанасьєв пішов боронити східні кордони країни за контрактом у 2014 році. За місяць строк контракту спливав. Віддали шану подвигу героя і військові, які знали юнака. Дуже спокійний був, рівновішений, нормальний людина. Там обстріли постійно, снайпери працюють. Вони практично не виходять. Нормальний хлопець. Пішов той добровольцем, так і я в 2014 році. Вважайте, пройшов 3 роки. А до того, що я пройшов теж. Тепер прийшли ми посередній путь провести свого брата. Антитерористична операція, що я можу сказати? Війна не назвеш то війною, бо ніхто не признає. Війна настояща, але... Не така трохи, звісно, як в Афгані була, ну або все одно, знаєте. Але люди гинуть. Люди гинуть, і молоді, так. Да. Хай ми вже старі, так, знаєте, вже. То, молоді люди, шкода. Проходив службу в 25-й бригаді, загинув при виконанні службових обов'язків, як герой, героїчно. Як розповів мені безпосередньо той командир його, кому він підпорядкувався, випадок стався на опорному пункті. Сепаратіст в нетверезому стані під наркотичними діями зайшов на блокпост і з першого пострілу вразив в груди нашого бійця. Рядом був командир відділення, який підстрелив вже того сепаратіста, але загинув наш хлопець, наш герой. Загинув Віктор Афанасій у минулої п'ятниці. Вчора ввечері труну доправили до Виноградова. Живим коридором зі свічками та піснею пливе кача зустрічали тамтешні героя. Поминальну панахиду за полеглим воїном у неоголошеній війні відслужив священик, який свого часу і хрестив Віктора. Вічна пам'ять герою.